Так, я не знаю, що це таке. Це якась скринька. Скринька з батарейками. Мабуть, вона щось там грає, пілікає для маленьких принцес. Ну, я вас вітаю всіх на каналі. У нас Аврора. Сьогодні розпочались нові знижки в Аврорі. Запрошую до перегляду. Так, бачу пряжа зі знижкою. 49 гривень. В акції вінчики. Хороша знижка зараз. Блюдце бірюзове керамічне. 34 гривні зараз зекономити можна. Які цікаві ваги. І, до речі, зі знижкою. 149 гривень. Мені такі більше навіть подобаються. В акції пластиковий друшлак з ручкою. Так, зараз знижки пішли на лампи. 29 гривень. 34. З'явились чесалки для кутів. А цікаво, чи вони вичесують щось. Хороша зараз знижка на Wash & Free. Півлітровий. 27 гривень. Знижка майже 40%. А сьогодні фері ще можна придбати за 38 гривень. Lenor вагою 850 мл. Порошок Wash & Free для автомат-машин вагою 400 грам, зараз 29 гривень, бачу, що розкуповують. Потім ось такий Велі 350 грам для ручного прання, 17 гривень. Засіб для миття посуду Lemon Fresh 500 мл, 22 гривні. Кошики для зберігання дрібничок, кольори в асортименті, але щось дуже довго пікає пікалка. Гламурний такий кошик, і він ще йде на ніжках. Ось такі 4 ніжки, які вставляються сюди. Маленькі кошики, як називають, як ж їх сказати, гіпюрові, чи як можна сказати. 34 гривні зараз. Чудова сумочка для малечі. З ручками йде. Така ніби маленька, але вмістка. Так, малюнки всі одинакові, на жаль. Так, дезодорант для повзучих комах. Ось цей великий трішки дорожчий, цей менший дешевше. Так, впали ціни, точніше акція на горщики. Кольори в асортименті, навіть по 19 гривень, дивіться, є. Не можу втиснути, впихнути однією рукою. Ну, можна зекономити десятку, по десятці на горщиках.
ось такий розгалужувач на 3 розетки, 49 гривень зараз. В акції ось ці подовжувачі, 149 гривень. Та подовжувачі 179 гривень. Вимикачі одноклавішний 22 гривні, і також є двоклавішний 29 гривень. Тепленькі тапулетки 100 гривень. Ось такий 129. В акції зараз засіб РЕВ для унітазу. І цілий літр 64 гривні. Хороша ціна. Містер Мускул для миття скла 500 мл. Хто користується ось таким рідким господарським милом, об'єм літр, зараз можна зекономити 10 гривень. Плямовивідник, екозасіб, тортіла для кольорових речей 200 грам. Ось таку велику упаковку капсул для прання, 35 штук капсул, можна зараз придбати за 229 гривень. Капсули подвійні. В упаковці 10 штук. Капсули Перволь 12 штук в упаковці 127 гривень. Ось такі освіжувачі повітря 300 мл. Зараз теж зі знижкою морський бриз та лісова конвалія. На жаль, цінник не зняли. Цінники не зняли, тому я вибачаюсь. Так, серветки. Спочатку дивлюсь на число, чи дійсно акції. Так, да, акція 34 гривні. Вологі серветки з клапаном, 72 штуки, 19 гривень. Вологі серветки Baby Zaya в упаковці 24 штуки по 16 гривень. Серветки для очищення одягу, 15 штук в упаковці, взуття. Вологі серветки з клапаном, 120 штук, 49 гривень. І тут ще щось я таке побачив, дивіться, я думаю, що це хороша ціна. На сніжну панду двошарову, 4 рулони в упаковці. Серветки косметичні, 150 штук в упаковці, двошарові. Aqua Baby серветки вологі ромашка, 120 штук, 29 гривень. Шампунь скраб, я хочу його попробувати. Залишайте коментарі, хто купував ось цей шампунь скраб. Я думаю, він буде добрий. 59 гривень, 250 мл. І кондиціонер для всіх типів волосся з цієї ж серії 59 гривень. Зверніть увагу на Pantene Pro-V 400 мл. Шампунь. Зараз надзвичайно хороша акція. Шампуні Formen Schauma 89 гривень. Спрей-кондиціонер для волосся, 150 мл, двофазний, термозахист, відновлення, живлення та містить олію кокосу та кератину. Не змивати. Знижка на дитячі шампуні, мультипульти, вагою 430 грам, 34 гривні, теж можна зекономити 10 гривень.
З'явилось нове рідке мило, 500 мл, нектар, аромати в асортименті, тут у нас вишня, також мед з молоком і бачу ще 7 трав. Дезодорант Нівея, захист білого та чорного, 69 фа. Рексону зараз можна в Аврорі придбати за 88 гривень, а ось кулькові 55. Поки ще теплі дні, ось такий спрей можна придбати для тіла та волосся, парфумована вода, запашна вода, лавандова, теж хороша ціна. Парфумовані спреї для тіла, манго, нектарин, квіти, маракуя, абрикос, апельсин. Дивно, яка ціна буде правильна. Чи 77, чи 99. Крем для обличчя та рук, тіла Нівея Soft, 69 гривень. Зі знижкою Нівея, універсальна, 55 гривень. Набір спонжів в контейнері, 49 гривень. Арко, піна для гоління 200 мл, 69 гривень. І гель для гоління Арко 200 мл, 88 гривень. А ось велику піну для гоління, зверніть увагу, вагою 300 мл можна придбати за 69 гривень зараз в Аврорі. Дуже хороша ціна на зараз мило Біянка. Чарівна флора, гранат та ваніль, грань і удове дерево. Друзі, воно по 200 мл, 200 грам, 200 грам, 27 гривень. Так, ось таке мило, вибачайте мені, будь ласка, 16 гривень, 140 грам. Знижка на мило, яке йде упаковками, 5 кусочків мила по 70 грам. $29 гривень, 20 пірамідок, чай, лісові ягоди. Хто полюбляє бергамот з бергамотом, 45 пакетів, 39 гривень. 49 гривень чай Ловаре, в упаковці 32 пакети. Капучино 110 грам, 34 гривні. Кава Рощина, чорна карта Gold, вагою 50 грам, 55 гривень. Нескафе дуже тяжко знайти в магазинах. Будь ласка, хто полюбляє Нескафе, в Аврорі 159 гривень. Мелина кава 250 грам. Капучино Якобс зі смаком мілка. Це в нас іде крем-паста шоколадна з фундуком. Світоч в Аврорі можна придбати за 29 гривень. Вермішелька Мівіна в акції. 14 гривень зараз. І шоколад Альпінела 19 гривень. Смаки в асортименті. Я буду закінчувати відео. Бажати вам всього-всього найкращого, економних покупок і до зустрічі.